Україна – наша батьківщина, наш рідний дім. Я люблю Україну, тому що тут є простор ялини, тут я народився, тут я живу, це моя батьківщина. Те, що ці п'ятикласники – патріоти і пишаються своєю державою, кандидат педагогічних наук, заслужений вчитель України Віктор Мисан, пов'язує із відповідним вихованням у сім'ї та школі. Він готував п'ятикласникам підручники з історії України із 1991 року. Останній його посібник надрукували у 2010-му, але, каже, вже їхні наступники можуть заговорити інакше. Із 1 вересня п'ятикласники вивчатимуть історію України за новою навчальною програмою та підручником. Змінилася назва курсу. Якщо раніше курс був «Вступ до історії України», то тепер курс називається «Вступ до історії». Зміни будуть не тільки у назві. Нова навчальна програма перекроїла час вивчення певних тем. Не 6 годин, а лише одну п'ятикласники вивчатимуть українське козацтво. В новій програмі на історію українського козацтва виділено один урок – 45 хвилин. Тема цього року називається «Українське козацтво у битвах і походах». Теж одна година, додає вчитель історії та правознавства, відведена новою програмою на вивчення українських князів. Щоб в ході даної теми уроку дати саме це розуміння, що було запроваджено християнство при Володимирі Великому і які наслідок воно мало в подальшому для розвитку Київської Русі. Якщо буде стояти тільки виключно таке завдання, то, в принципі, одного року, ну, я не думаю, навіть цього, мабуть, буде замало, але, ну, можливо, ще вистачить. Якщо хрещення Київської Русі князем Володимиром він розповісти за урок ще встигне, то навчити, де поділася держава, часу забракне точно. Як і на не менш важливі теми 20-го століття – Голодомор, колективізацію та Помаранчеву революцію 2004-му. У перекроєних годинах автор посібників бачить тиск. Втручання некомпетентних політиків, менеджерів в освіті і від освіти – процес навчання, в тому числі процес навчання історії, зміст історії. Автор п'яти посібників для 5 класу з історії України Віктор Мисан цього разу школярам нічого не написав. Надто сувора, каже, тепер цензура. Хоча саме його матеріали лягли в основу першого підручника з історії України для п'ятикласників у 95-му році. Із 1 вересня п'ятикласники усі предмети вивчатимуть за новою програмою та підручниками. А ще у Міносвіти вирішили із нового навчального року додати до програми другу іноземну мову та курс інформатики. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.